Доброго ранку, це знову я. Сьогодні у мене третій завершальний день по відправці посилок хлопцям на передову. Вчора я допікала пиріжечки із яблуками і вишнями, і сьогодні я буду їх пакувати, але крім пиріжків у мене ще багато іншого є всього. Я буду пакувати і відправляти 3, можливо, 4 крайні посилки. Можливо, комусь не подобаються ці мої відео, можливо, хтось скаже набридла. Мені це в задоволення, мені це в радість, бо усе це зроблене моїми руками і воно піде туди і до тих людей, які цього заслуговують і потребують. Я рада, що Бог дає мені сили і здоров'я усе це робити, з усім цим справлятися. Щиро дякую всім моїм слухачам за підтримку, усім тим, хто мені допомагав, бо сьогодні мені здається, що багато хто забуває, що наші хлопці там. А усе це болить лише тим матерям, дружинам, чиї діти, половинки захищають кордони нашої рідної України. І так мої пиріжки з яблуками і вишнями вже спаковані у ящики. Вигляд має це ось такий. Залишається зверху ще прикрити їх біленькими серветочками. І усе це можна запаковувати, обмотувати скотчем і відкладати уже у бік і братися за упаковку інших продуктів. Другий етап моєї роботи завершено. Кожне з цих яблучок помите, витерте, так що хлопцям не прийдеться шукати води, аби їх помити. Вони можуть брати їх спокійно до рук і їсти. І так настав третій етап. Етап пакування. Ось наші пиріжки вже спаковані, вони в двох ящичках. Я їх зв'язала докупи, щоб менше місць було, менше платити. Тут уже в мене яблука, шкарпетки, там на дні банки із варенням. Варення із малини, з вишні, з полуниці. Буде хлопцям до чаю. І зараз буду переходити до пакування ще однієї посилки. Ось тут у мене усе у відеричках. І я дуже переживаю, аби ці відеричка не полопали і не було досить неприємно, коли із них там щось витече. Але будемо надіятися, що усе буде добре. Дві посилки у нас вже спаковано, приступаємо до третьої. І забула вам сказати, що до приготування страв долучилася ще моя старша донька Ольга. Вона стушила хлопцям капусту, насмажила відбивних і дала їм також свіженького сала. Я його трошки приморозила, якраз поки воно дійде до них, то розтане і все буде добре. І так пакуємо третю посилку. Нарешті 3 посилочки зібрано. П'ємо чай, грузимо в машину і їдемо відправляти хлопцям. Усім гарного дня, мирних новорічних свят, злагоди, добра у кожну родину, для нашої держави. Хай буде мир, хай буде спокій, хай на землі буде добро. А наші хлопці, щоб залишилися всі живими і з перемогою повернулися додому.